Добрий день, шановні колеги! Я рада вітати усіх, хто сьогодні приєднався до освітнього проєкту «На урок», до роботи нашої конференції, яка присвячена темі формування мовленнєвої компетентності. Ми вже сьогодні мали цікаві, надзвичайні виступи, ще багато цікавих виступів попереду, а наразі ми говоритимемо про мовленнєву компетентність і формувальне оцінювання в школі. Взагалі, ми сьогодні дуже багато говоримо про оцінювання, дуже багато ми говоримо про формувальне оцінювання, про підсумкове оцінювання. І, мабуть, варто ширше розгорнути тему саме формувального оцінювання, оскільки це момент, який важливий для тих вчителів, які працюють в початковій школі, це важливий момент для тих вчителів, які приймають дітей, тих, що виходять з початкової школи в середню школу. І це дуже важливий, надзвичайно важливий момент для тих вчителів, які вже багато років застосовують принципи формувального оцінювання. Нам треба визначитися, з'ясувати, що до чого, що, куди і що, як ми з вами застосовуємо і використовуємо. Вже довго ви дивитеся на слайд, на якому написано, хто я. Я Ганна Сукачова, редактор освітнього проєкту «На урок», викладач української мови та літератури, організатор онлайн-курсів для вчителів. І я із задоволенням і з великою такою гордістю беру участь у різноманітних заходах освітнього проєкту «На урок», зокрема, у конференціях, у вебінарах, і дуже тішуся з того, що освітній проєкт «На урок» допомагає вчителям працювати, допомагає вчителям змінити сучасну систему освіти так, щоб вона стала комфортною для всіх. А сьогодні ми говоримо про формувальне оцінювання і про мовленнєву компетентність. В принципі, поняття, які легко увідповіднюються, ми бачимо ці точки дотику, ми розуміємо, як вони пов'язані, але, мабуть, варто все ж таки розставити всі крапки над «і», варто, мабуть, все ж таки певним чином систематизувати той досвід, який ми з вами маємо. Як завжди, я сьогодні говоритиму про те, що сама опрацювала, ділитимуся тими прийомами, інструментами, які в мене працюють. І якщо ви маєте якісь поради, якщо ви маєте власні спостереження, будь ласка, пишіть в чаті, ми будемо спілкуватися, будемо обмінюватися, бо справді формувальне оцінювання нам сьогодні вкрай необхідне. Отже, говоритимемо про особливості формувального оцінювання, про алгоритм формувального оцінювання, про те, які інструменти ми застосовуємо, і все ж таки, як формувальне оцінювання, а скажу одразу, дуже міцно пов'язане із мовленнєвою компетентністю і учнів, і вчителів. І, мабуть, сюди треба було ще дописати слова всіх учасників навчального процесу, але, мабуть, це тема, яку варто розкрити потім далі, бо сьогодні у нас дуже багато матеріалу. Отже, що ж таке формувальне оцінювання? Маю одразу сказати, що на цьому слайді ви бачите назву документа, в якому, як на мене, найкраще розтлумачено, найкраще пояснено особливості формувального оцінювання. Проте я його не винесла так на окремий слайд, оскільки ви бачите, що це методичні рекомендації щодо формувального оцінювання учнів першого класу. Ось цей перший клас може видатися комусь, що, ну це ж, мовляв, для малечі, а для дорослих має бути щось інше. Мені здається, що в цьому документі от дуже добре розкрито всі особливості формувального оцінювання, тому якщо ви матимете потребу, у вас буде необхідність ще раз повернутися, переглянути, я раджу скористатися цим матеріалом. Якщо ви використовуєте якісь інші методичні рекомендації або якісь інші листи, документи, постанови, напишіть, будь ласка, про це в чаті, ми зберемо таку базу інформаційну. В цьому документі зазначено, що формувальне оцінювання оцінює процес навчання учнів, а не результат. А ми з вами знаємо, що підсумкове оцінювання дає можливість оцінити саме рівень засвоєння навчального матеріалу. І от в цьому, на мою думку, є принципова відмінність формувального оцінювання і підсумкового оцінювання.
Отже, формувальне оцінювання – це оцінювання, орієнтоване саме на процес навчання. І оскільки ми стежимо за процесом навчання, оскільки ми контролюємо процес навчання, ми маємо з вами можливість коригувати, змінювати, звертати увагу на якісь моменти, що потребують особливої уваги, ще до того, як ми отримуємо результат. Натомість, за допомогою підсумкового оцінювання, ми вже з вами бачимо, визначаємо цілісну картину. І формувальне оцінювання по своїй суті – це таке інтерактивне оцінювання прогресу учнів. Ми бачимо, як прогресують наші учні. І тут прогрес ми сприймаємо з вами як таке поступове накопичення потрібних ознак. Так, ми з вами розуміємо, що в цьому процесі у нас має бути так. Певна ознака поволі, потроху або у відповідному темпі, з відповідною швидкістю збільшується, а відповідна ознака зменшується. Ми чітко розуміємо, що це за ознака, ми розуміємо швидкість, ми розуміємо особливості цього процесу. І зрозуміти це нам з вами допомагає, дозволяє саме формувальне оцінювання. Отже, це оцінювання прогресу учнів. І побачивши, яким є прогрес, ми відповідно можемо адаптувати освітній процес таким чином, щоб навчання було комфортним, щоб навчання було ефективним і таким чином, щоб ми могли задовольнити освітні потреби наших учнів. Ну і звісно, щоб ми з вами відчували, ефективність, бачили результативність своєї роботи. Одразу бачу запитання від Світлани Кабанюк. Підсумкове оцінювання не завжди відповідає формувальному. Пані Світлано, маю вам сказати, що оскільки підсумкове оцінювання – це оцінювання результату, так, а формувальне оцінювання – це оцінювання процесу навчання, то тут ми маємо з вами чітко подивитися, чітко зрозуміти, як відбувається у нас з вами цей процес. У процесі формувального оцінювання ми бачимо, як діти працюють, як накопичуються певні ознаки, як формуються компетентності. Якщо ми з вами кажемо про підсумкове оцінювання, ми вже бачимо кількість сформованої компетентності, так, або ми з вами бачимо вже, ну, відповідно, за певними критеріями, за певною шкалою, наявність або відсутність певних ознак. Тому тут ми чітко бачимо особливості. Формувальне – це оцінювання процесу, підсумкове – це оцінювання результату. Формувальне оцінювання відрізняється від підсумкового чим? У підсумковому ми виставляємо бал. Формувальне оцінювання – це процес, це характеристика процесу. Використовуючи формувальне оцінювання, ми пояснюємо, описуємо, як протікає процес, як відбувається цей процес. Є прописаний, є визначений алгоритм діяльності вчителя з організації формувального оцінювання. І тут я маю сказати, багато хто з нас, подивившись на цей алгоритм, одразу скаже, я це роблю, я знаю це, я так і працюю. І маю сказати, що багато хто з моїх колег, і я, і ми з вами дуже часто застосовуємо принципи формувального оцінювання, і ми з вами, навіть не знаючи про якісь прийоми, які вже на сьогодні апробовані, які вже багато разів були описані, ми з вами десь на рівні підсвідомості, обираючи методи, інструменти або прийоми для того, щоб продіагностувати, як відбувається процес, ми застосовуємо саме прийоми формувального оцінювання. Зараз трохи пізніше ви в цьому переконаєтеся. Отже, якщо ми плануємо формувальне оцінювання, якщо ми плануємо організувати формувальне оцінювання, що ми в першу чергу робимо? Звісно, ми формулюємо цілі, об'єктивні і зрозумілі нашим учням. Що означає об'єктивні? Це означає, що ми розуміємо, чого ми можемо досягнути, ми розуміємо, як
наша мета співвідноситься із загальною метою навчання, і ми розуміємо, наскільки вона досяжна або недосяжна для наших дітей. Чи варто ставити недосяжну мету? Ну, немає нічого неможливого, так? В будь-якому випадку, якщо ми з вами кажемо про навчальну мету, якщо ми з вами кажемо про те, навіщо ми навчаємося, ми маємо пояснити нашим учням, ми маємо пояснити дітям, навіщо нам це треба. Ми неодноразово вже про це говорили, і я і мої колеги дуже часто кажемо про те, що треба пояснювати, треба розповідати про те, навіщо ми це робимо. І усвідомлення мети, розуміння того, навіщо нам це треба, дуже-дуже допомагає в процесі навчання і дозволяє нам з вами організувати процес формувального оцінювання. Друге, що робить вчитель? Він забезпечує активність учнів у процесі навчання. Бо якщо ми з вами оцінюємо процес навчання, то відсутність активності – це, по суті, відсутність і самого процесу. Тому дуже важливо, щоб наші учні, дуже важливо, щоб наші діти працювали. Ознайомлюємо учнів із критеріями оцінювання. Безперечно, ми це завжди робимо. Ми не просто пропонуємо щось виконати, ми пояснюємо, за які види робіт можна буде отримати яку оцінку. В результаті якої роботи ми отримаємо який результат, як можна буде оцінити цей результат. І особливість формувального оцінювання в тому, що дитина, усвідомлюючи можливі, ймовірні, орієнтовні результати своєї роботи, дитина вже десь певним чином увідповіднює те, що вона робить, те, що вона спостерігає, з тим очікуваним, бажаним результатом. А ми в процесі формувального оцінювання допомагаємо їй визначитися, чи є відповідність, чи відсутня відповідність, чи щось треба зробити, щось треба допрацювати, чи, можливо, все настільки добре, що, можливо, треба поставити іншу вже мету, можливо, треба ускладнити завдання. Обов'язково ми забезпечуємо умови для рефлексії, бо самоаналіз, самооцінювання, усвідомлення того, як ми це зробили, коли ми це зробили, наскільки ефективними ми були, досягнули ми мети, не досягнули, це теж дуже важливе для процесу навчання. Ну і разом, що ще нам дозволяє робити формувальне оцінювання, разом з учнями ми коригуємо підходи до навчання і при цьому враховуємо результати нашого оцінювання. Я переконана, що зараз багато хто з вас сказав, так я ж так і роблю. І це чудово, бо справді саме формувальне оцінювання допомагає нам уникнути багатьох помилок. Формувальне оцінювання допомагає нам налаштувати класну співпрацю. Воно допомагає налагодити взаємини з учнями, і з вчителями, і з батьками. І що найголовніше, за допомогою формувального оцінювання ми вчимо дітей сприймати свою роботу, оцінювати свою роботу, оцінювати роботу інших. І оті навички, які закладаються в такій роботі, вони потім завжди дуже корисні для дорослих фахівців, для дорослих людей, які теж бачать не тільки ось цю близьку мету, а вони бачать за нею, вони бачать сам процес і можуть його оцінити, можуть його коригувати. Але коли ми кажемо про формувальне оцінювання, безперечно, ми кажемо про те, це ж оцінювання, зрештою, хоч ми і не виставляємо бали, ми коментуємо, ми висловлюємося, ми вказуємо на недоліки або на переваги. І тут дуже важливим є уміння сказати, уміння висловитися. Я взагалі дуже люблю це слово «висловитися». Висловитися, знайти потрібне слово. Я на цьому слайді зібрала декілька фраз, які дуже часто чула в своєму дитинстві, в своїй школі. Фрази, які дуже часто чую від своїх знайомих. І хотіла вас запитати, як ви відреагуєте на такі фрази? «Мені все подобається», «Ти сьогодні молодець», «Так не роби» або «Старайся більше». Якою була б ваша реакція?
Ми обговорювали, до речі, ці фрази з колегами, і мені сказали, що ну, коли мені все подобається, це таке враження, ніби я зробила роботу і хочу позбутися її. Або вчителька, яка таке сказала, ну їй все одно, здала роботу та й здала. Або старайся більше, а я, можливо, старалася так, що як ніколи не старалася, і як я тоді буду старатися ще більше. Ці фрази, якщо ми їх спробуємо використати при оцінці роботи учнів, можуть бути не тільки неефективними, вони можуть бути шкідливими. Особливість нашого оцінювання і особливість формувального оцінювання в тому, що ми маємо визначити особливості, ми маємо звернути увагу на важливі моменти. А в цих фразах у нас тільки такі якісь загальні слова, не годиться так не роби, як не роби. Або ти сьогодні молодець, а що я вчора була не молодець? І якщо я сьогодні не молодець, то сьогодні молодець, то завтра буду не молодець? Дякую вам, пані Галино, справді, це в ці фрази, вони такі доволі неоднозначні. Дякую, пані Ларисо, це не оцінювання, воно не показує особливості процесу. Так? І тому на сьогодні в педагогіці існує дуже багато інструментів, які ми можемо застосувати у процесі формувального оцінювання. Я їх систематизувала по-своєму, я сюди вписала ті інструменти, які сама застосовую, ті інструменти, які ви можете знайти у розробках, в рекомендаціях по організації формувального оцінювання, і ті інструменти, які, на мою думку, теж дуже добре працюють в процесі формувального оцінювання. Перше – це ментальні карти. Здавалося б, ментальні карти – як вони пов'язані із формувальним оцінюванням. Але саме, дякую, пані Ларисо, дякую, пані Галино, треба конкретизувати. І саме ментальні карти допомагають нам з вами, дозволяють нам з вами конкретизувати. Якщо ми складаємо ментальну карту, яка представляє зміст певної теми, або яка описує певний процес, для того, щоб відтворити всю потрібну інформацію, ми повинні конкретизувати. І використання ментальних карт, з одного боку, вчить дітей конкретизувати, систематизувати, а з іншого боку, дає можливість нам, педагогам, побачити, що було зрозуміло, що було незрозуміло. Можливо, якась інформація загубилася. Можливо, в процесі навчання це ще не результат навчання. Ми можемо ще коригувати, ми ще можемо рухатися, допрацьовувати, змінювати щось. Але ми бачимо, якийсь фрагмент, якийсь елемент загубився. Його немає тут на карті. Ми з вами бачимо, що треба звернути на це увагу. Так само можуть працювати хмари слів. Ми визначаємо важливе, ми висловлюємося, так? Ми знаходимо ті слова, які відповідають певній темі, ми знаходимо ті слова, які відповідають потрібним категоріям, і складаючи хмари слів, наші учні так само шукають потрібні слова, визначають важливе, оцінюють процес роботи. А ми маємо можливість в процесі ось цього формувального оцінювання побачити, що засвоїлося, що загубилося, що, можливо, треба повторити, на що однозначно закріпилося, ми можемо рухатися далі. Є такий прийом, як перевірка помилковості розуміння. Він пов'язаний з тим, що вчитель, викладач пропонує своїм учням фрази, інформацію, в якій є хиба, інформацію, яка не відповідає дійсності, і учні мають погодитися або не погодитися з цією інформацією. В такий спосіб ми можемо побачити, що засвоїлося, і ми можемо зрозуміти, наскільки правильно діти пробачте, я прочитала слово в чаті, наскільки правильно діти зрозуміли інформацію і наскільки вони засвоїли матеріал. Але на цей прийом дуже схожий, знайомий нам давно прийом «згодні-незгодні» або прийом «лови помилку». Так, коли ми в масиві
правильних відповідей, дозволяємо собі одну, дві або декілька неправильних відповідей, і діти мають погодитися або заперечити, мають знайти помилку, відшукати хибне твердження. І так само це прийом, який допомагає нам організувати цей інструмент, який ми можемо застосувати в процесі формувального оцінювання. Продовжте фразу або речення. Письмові коментарі, самооцінювання, взаємооцінювання – все це інструменти, які допомагають нам з вами організувати формувальне оцінювання. Чому? Такий прийом, як продовжити фразу або речення, він може стосуватися як самого процесу, результатів самого процесу, як так плину самого процесу, так і тієї інформації, з якою ми працюємо. І в такий спосіб ми можемо подивитися, що зрозуміло, що не зрозуміло, і яким чином наш процес відбувається. Схожим на цей прийом є прийом формувальне опитування. Якщо ви цікавилися темою формувального опитування, то, мабуть, ви знайомі з цим прийомом. Його дуже часто описують в методичних розробках, в методичних рекомендаціях щодо організації формувального оцінювання. Формувальне опитування передбачає, що вчитель пропонує учням запитання, відповідаючи на які діти мають знайти не просто відповідь «так» чи «ні», так? Вони мають навчитися аналізувати, вони мають навчитися оцінювати особливості процесу, і вони мають навчитися працювати з інформацією. Ці запитання можуть бути найрізноманітнішими. Я навела орієнтовні запитання, які я дуже часто застосовую. Причому, як ви бачите, вони можуть стосуватися не тільки теми, яку ми вивчаємо, вони можуть стосуватися і особливості самого процесу роботи над темою. Які спільні риси мають ці об'єкти? Наприклад, що спільного і що відмінного між складносурядними і складнопідрядними реченнями? Так, і дуже багато тут буває варіантів відповіді, іноді дуже неочікувані навіть відповіді. Або чим різняться ці два способи виконання завдання? Ви виконуєте домашню роботу або у вас є робота в класі, і ви бачите, що отримуємо один результат, але ми прийшли до нього різними шляхами. Запитайте, чим різняться ці два способи? Ви побачите, як вони міркують, ви побачите, що ними рухає, ви побачите, як вони думають. І ось це надзвичайна особливість процесу формувального оцінювання. Ми можемо побачити, як наші діти думають, ми розуміємо, як вони засвоюють інформацію. Який висновок ми можемо зробити, проаналізувавши нашу роботу? Це такий вже трошки вищий рівень, це вже такий рівень більш складний, так? Бо ми передбачаємо аналіз, і ми вже на підставі того аналізу маємо зробити певні висновки. Але ми можемо переформулювати це завдання, поставивши запитання, яким критеріям не відповідає отриманий результат. Тобто ми побачили, ми виконали певну вправу, наприклад, ми шукали помилки в тексті. І в тексті було 12 помилок, а ми знайшли тільки 6. Ми можемо спитати, чому? Який висновок ми можемо зробити, проаналізувавши нашу роботу? А можемо спитати, яким критеріям не відповідає отриманий результат? І повірте, у нас будуть дуже різні відповіді, і ми побачимо, що наші діти, наші учні думають всі по-різному, по-різному засвоюють інформацію. І розуміння цього дуже важливе для вчителя, бо розуміючи, як сприймається інформація, ми можемо відповідним чином її представити. Чудовий прийом 3 хвилини на есе. Причому це може бути 1 хвилина, може бути 2 хвилини. Ну, я бачила в рекомендаціях і 5 хвилин. Все залежить від віку ваших учнів, все залежить від теми, зрештою, все залежить від того, який процес ви хочете оцінити. І теми ви можете запропонувати своїм учням. Про що я дізнався? Чого я навчилася? Де мені це знадобиться?
Чого не вистачає, що цікавого я ще хочу дізнатися і таке інше. Ми можемо створювати додаткові умови, ми можемо додатково попросити самостійно сформулювати тему, самостійно обрати форму представлення матеріалу. Це може бути синкан, їх, до речі, дуже люблять діти. Це може бути есе в нашому такому класичному розумінні, твір, який не претендує на повне розкриття теми. Ми можемо поставити якісь умови, використати певну кількість слів, використати слова, які починаються на певну букву, скласти текст від імені першої або третьої особи. Тут безліч варіантів, і що цікаво, ми можемо радитися з учнями, ми можемо консультуватися, ми можемо разом визначати умови, і вже в такий спосіб ми знову ж таки з вами розуміємо, як відбувається цей процес. Ми знову з вами розуміємо, як вони навчаються, і що, можливо, нам треба змінити для того, щоб результати були кращими. Дуже поширені рекомендації – це використання різноманітних систем сигналів. Сигнали рукою, сигнали за допомогою кольорових фігур. Подобається, не подобається, або зрозуміло, незрозуміло, не визначився, не визначилася. Так? Ми можемо з вами підіймати кольорові долоньки, ми можемо з вами підіймати сонечка. Дуже часто от у початковій школі використовуються такі прийоми для того, щоб оцінити сам процес навчання. Ми можемо з вами ускладнити, ми можемо запропонувати дітям самостійно придумати певні системи сигналів. Ми можемо визначатися відповідно до теми з тим, в який спосіб, чим ми сигналізуватимемо. Ми можемо використовувати стікери, коли кожен учень і кожна учениця має свій набір стікерів, які вони можуть приклеїти на відповідну дошку або на відповідний стенд наприкінці уроку, навіть анонімно, якщо, наприклад, вони соромляться сказати, що я щось не зрозуміла. Бо для малечі легко сказати: я не знаю, я не почула, я не зрозуміла. Для старших учнів складніше зізнатися в тому, що я десь не розібралася. Щось мені не зрозуміло, щось я б хотіла ще допрацювати. Але якщо ми не будемо робити такого персонального аналізу, не будемо робити персональної оцінки, а просто кожен і кожна з них матимуть можливість наприкінці уроку на спеціальному стенді або на дошці приклеїти свій стікер. Вони можуть бути навіть не співвіднесені так зрозуміло, не зрозуміло, подобається, не подобається. Вони можуть бути відповідного кольору. І ви побачите, що, наприклад, у вас наприкінці уроку на стенді три стікери, які позначають, що щось було незрозуміло. Ви не знаєте, хто не зрозумів, але ви розумієте, що щось пішло не так. Десь треба повернутися, можливо, треба ще раз розв'язати цю тему. І я впевнена, що якщо ми з вами бачимо такі стікери, якщо ми з вами бачимо такі сигнали, ми вже десь для себе розуміємо, бо в процесі уроку ми спостерігаємо за учнями, ми бачимо, передбачаємо, можливо, хто потребує нашої уваги, хто потребує нашої допомоги. Хтось підійде і скаже: я не зрозуміла, допоможіть мені, будь ласка, Ганна Павлівна. А хтось, можливо, соромиться, хтось, можливо, собі всередині там не може зізнатися в тому, що я можу щось не розуміти, я можу в чомусь не розібратися. І такий прийом, такий спосіб допоможе дитині сказати про те, що вона потребує допомоги, а ми з вами можемо з іншого боку підійти, інший прийом використати, або просто повернутися ще раз до цієї теми і допомогти запам'ятати, допомогти розібратися. Розподіл за групами – дуже схожий прийом на той, який позначений як зміна розташування в просторі. Коли наприкінці уроку це буде така невелика активність, і яка допоможе десь фізичну напругу від сидіння зняти, коли ми можемо запропонувати нашим учням розділитися на групи.
Ті, хто в усьому розібралися, ті, хто дізналися щось нове, ті, хто нічого нового не дізналися, оскільки все це давним-давно вже знали. І, наприклад, сьогодні вони просто систематизували ту інформацію, яка була в них раніше. Або, наприклад, вони просто повторили. Чи ми можемо визначити проблемні питання і запропонувати учням поділитися на групи відповідно до того, хто яку проблему бачить для себе найважливішою і найактуальнішою. Тобто тут ми можемо з вами по-різному використовувати ці системи сигналів, але будь-яка система сигналів допоможе нам з вами оцінити процес навчання і побачити, як відбувається навчання. Отже, особливості формувального оцінювання. Я бачу ваші коментарі і бачу коментар Олександри Бень. Мають бути чітко розроблені критерії оцінювання, щоб вчителі чітко знали, обговорювали спільно в школі. Зараз це нагадує казку. Іди туди, не знаю куди, візьми те, не знаю чого. Ну, в тій казці, як ви пам'ятаєте, герой все ж таки пішов, куди його послали, і приніс те, що від нього вимагали. Тому я впевнена, я переконана, що ми з вами теж впораємося з тими завданнями, які постали перед сучасним вчительством. Але все ж таки маю ще раз сказати, коли ми кажемо про формувальне оцінювання, так, ми кажемо про критерії, те, про що ми казали на початку, визначити критерії. Ми кажемо про те, як ми оцінюємо процес досягнення результату. Ми з вами кажемо про процес спостереження за тим, як отримується результат. Якщо при підсумковому оцінюванні ми справді з вами маємо чітко виписану систему критеріїв в балах, так, то при формувальному оцінюванні ми маємо навчитися говорити про це, писати. Ми з вами маємо навчитися оцінювати процес. І особливість цього, як на мене, і визначається тим, що у нас не має бути знецінювання. Дуже часто проблеми в навчанні, і це проблема не тільки вчителів, не хочу зараз сказати, що це проблема вчителів, це взагалі дуже поширена проблема спілкування. І це проблема, яку ми дуже часто спостерігаємо у спілкуванні учнів між собою, це знецінювання. Коли ми, те, про що ми казали, ти сьогодні молодець, або мені все подобається. Що значить все подобається? Якщо подобається, то ми точно можемо сказати, що подобається. Так? І ось це, або я виконала це завдання найперше, ну, завдання було нескладне. Так? Або я виконала це завдання четверте. Ой, якби ти постаралася, виконала б це завдання третє. Так? Ми ніби визнаємо результат, але своєю оцінкою ми просто зводимо на нівець все бажання, всі зусилля, і навряд чи комусь потім захочеться ще щось робити, якщо ми отримаємо таку оцінку. Але дуже важливі фрази, які демонструють схвалення і заохочення. Ключові слова, які позначають зацікавленість і довіру, але вони мають бути не такими загальними. Вони мають стосуватися того, що було зроблено. Зараз одну хвилину, мені здається, що я десь пропустила один прийом. У зв'язку з цим варто сказати про прийом «Дві зірки і побажання». Я дуже його люблю. І маю сказати, що його варто застосовувати не тільки в навчанні, в шкільній роботі, а взагалі це надзвичайно корисний прийом для нашого щоденного спілкування. Особливість цього прийому в тому, що ми його можемо використовувати при взаємооцінюванні, ми можемо його використовувати, коли, наприклад, один учень перевіряє роботу іншого. Або коли, я таке іноді роблю, коли пропоную дітям оцінити мою роботу. І сутність цього прийому в тому, що ми маємо подарувати, дати дві зірочки, тобто визначити два позитивні моменти. Ми маємо підкреслити два
найважливіші моменти, якими можна пишатися. Тобто дві переваги певної роботи і побажання. І ви вже здогадалися, що в тому побажанні буде міститися зауваження. Але не у формі зауваження як недоліку, а у формі побажання. Скажімо, ти дуже добре впоралася з цією роботою. Ти не зробила помилок, ти правильно розставила розділові знаки, ти не зробила орфографічних помилок, ти правильно розставила розділові знаки, і було б дуже добре, якщо пишучи, ти не виходила б за береги. Або наступного разу намагайся, будь ласка, писати трошки розбірливіше. Таке побажання, воно, звісно, показує, демонструє, куди нам треба рухатися. Але на фоні тих двох зірочок воно сприймається не як критичне. Більше того, зірочок може бути більше. Запропонуйте учням позмагатися, хто більше зможе знайти переваг, хто більше може знайти позитивних моментів. Так, я бачу коментар від Наталі Носової. Якщо в класі 30 учнів, 120 зошитів щодня, де взяти час на всі прописування? Особливість формувального оцінювання і його надзвичайна властивість в тому, що не обов'язково писати. Ви можете говорити про це. І діти дуже люблять говорити. І ось ці дві зірки побажання – це може бути усна робота. Ви виконали вправо. Ви розглянули тему, ви виконали вправо, ви запропонували учням оцінити роботу іншого або іншої і висловитися з цього приводу. Ви навчили дітей працювати, ви навчили дітей сприймати роботу інших. І, ну, звісно, ви перевірите свої зошити потім. Ви, звісно, потім перевірити і ведення зошитів, і виставити оцінку. Але на уроці ми не зводимо все тільки до написання. Мені здається, що на мене, як на мене, цей прийом просто надзвичайний, і він може бути застосований в найрізноманітніших умовах. Більше того, ми можемо запропонувати учням шукати більше позитивних рис. Ми можемо запропонувати учням позмагатися, хто більше переваг знайде в роботі іншого. Але якщо ми шукаємо більше переваг, так ми і бачимо і свою роботу. Так? І наступного разу ми, вже виконуючи цю роботу, по-іншому ставитимося. Так, саме так ми коментували завдання, коментар від Галини Чернявської. Завдання під час дистанційного навчання, але забирає дуже велику кількість часу. Я згодна з вами, пані Галино, все це потребує багато, дуже багато часу, це потребує дуже багато роботи, але так, в принципі, завжди, коли ми починаємо застосовувати щось нове, ми приходимо до чогось іншого, ми маємо витратити час на те, щоб якось стабілізувати нашу систему, так? Але коли ми вже маємо напрацьовані інструменти, напрацьовані методики, то ми вже менше часу витрачаємо. Так, я згодна з вами, пані Олександро, справді треба вести спостереження, щоб потім оцінити по рівнях. Але ж ось ці всі прийоми допоможуть нам з вами і оцінити по рівнях. Оцінюємо роботу учня, а не його самого. Ми повертаємося до особливості. При формувальному оцінюванні учні можуть попросити про допомогу і отримати її. Більше того, в них формується переконання, що їх вислухають і почують. В них з'являється самостійність у діяльності та судженнях. Вони вчаться висловлюватися аргументовано і логічно. І тут ще, звісно, не для застосування на кожному уроці, але для оцінювання роботи і для оцінювання мовленнєвої, вербальної діяльності дуже добре використати карту емпатії. До речі, у додатках до цієї конференції ви знайдете карту емпатії і ви зможете теж її застосовувати. Дуже просто вона працює. Ми ділимо аркуш паперу на 4
квадранти, каже, думає, робить і відчуває. І відповідно ми з вами можемо визначити, що думає людина, що вона відчуває, що вона бачить і що вона чує. Це будуть наші припущення, так? Але знову ж таки ми аналізуємо, ми розбираємо і ми оцінюємо процес, за яким ми спостерігаємо. Але тут дуже важливо навчитися все це проговорювати, навчитися все це вимовляти, висловлюватися. Так, ви вже побачили запитання, я думаю, ви теж неодноразово їх чули. Можна відчинити вікно? Можеш допомогти мені? Так, ми розуміємо, що стоїть за цим запитанням, але ми формально бачимо в ньому зовсім інше. Можна відчинити вікно? Я скажу, так, можна відчинити. Але ми розуміємо, що дівчинка або хлопчик просили про те, щоб ми відчинили вікно. Або може допомогти мені? Це не констатація можливості чи неможливості. Це прохання, пробачте, це прохання про допомогу. Так? І отут ці приклади, ці запитання, вони демонструють те, наскільки важливо вміти висловитися, наскільки важлива мовленнєва компетентність саме при формувальному оцінюванні. І як, в який спосіб мовленнєва компетентність пов'язана із важливою такою компетентністю, як вільне володіння державною мовою. І безперечно, ми з вами розуміємо, що формуючи мовленнєву компетентність, ми формуємо особистість успішного фахівця і успішного громадянина у подальшому. Людина, яка володіє мовленнєвою компетентністю, людина, яка компетентна в питаннях використання мови як системи засобів, вона однозначно не має проблем у спілкуванні, вона однозначно ефективна у професії. Їй набагато легше працювати, ніж тій людині, в якої є прогалини в цій сфері. І формуючи мовленнєву компетентність наших учнів, ми, звісно, не забуваємо і про власну компетентність. І пам'ятаємо при цьому, що усі по-різному сприймають матеріал і по-різному його відтворюють. І це стосується не тільки звичної нам з вами системи аудіали, візуали, кінестетики. Звісно, це стосується не тільки того, що для аудіалів ми маємо розповідати про те, що ми чуємо, а для кінестетиків, що ми відчуваємо. Колись зі своїми учнями я грала в таку гру «Розкажіть мені про те, що відбувається на вулиці». І хтось сказав, що я чую, як вітер дме і труться крижинки по вікну, а хтось сказав, що холодно так, що в мене пальці відмерзають. І ми потім довго сміялися з того, як по-різному ми розповідаємо про одне і те саме. І зробили висновок про те, що справді ми по-різному сприймаємо інформацію, бо ну, такі особливості вже нашого сприйняття. І, звісно, працюючи на уроках, ми завжди пам'ятаємо про це. Але тут ще особливість в тому, що хтось накопичує інформацію і потім її систематизує. Хтось найкраще запам'ятовує в практичних вправах, і хтось найкраще запам'ятовує, якщо він сам опинився в відповідній ситуації. В когось важлива рефлексія одразу після виконання завдання. Хтось може рефлексувати потім ще довго. Хтось прочитав, опрацював і відклав, а хтось дуже довго і довго розмірковує. І все це ми з вами пам'ятаємо, все це ми з вами розуміємо, коли кажемо про мовленнєву компетентність. Ми маємо навчити наших дітей концентруватися, працювати з різними джерелами. Ми маємо формувати в них досвід навчання. Ми не можемо весь час бути поряд. Так, рано чи пізно настане час, коли вони самі мають піти далі і мають самі навчитися сприймати інформацію. Але ми можемо їх навчити. Вчити, вчитися. Так? Ми маємо пояснювати значення будь-якої вправи. Ми маємо навчити їх і себе, до речі, теж усвідомлювати власні потреби і бажання. І дуже важливо навчитися бачити далі за найближчу мету.
Якщо ви спитаєте кожного 11-класника, що для нього найважливіше, вони скажуть скласти ЗНО. Навіщо скласти ЗНО? Багато хто скаже для того, щоб вступити до вишу і далі навчатися. Але ще менше скажуть про те, що навчатися для того, щоб далі бути успішними, для того, щоб далі реалізуватися в житті. Багато хто скаже, що без навчання в якомусь престижному виші моє життя не буде таким комфортним, як мені б хотілося. Так? Але мало хто скаже про те, що якщо ти навчаєшся там, де тобі подобається, якщо ти займаєшся улюбленою справою, ти реалізуєшся як особистість. І от бачити далі за найближчу мету, ми з вами маємо їх навчити цього. І тут теж дуже важливо навчити формулювати. І саме тут у нас мовленнєва компетентність. Навчити формулювати свої думки і розуміти думки інших. Про те, в який спосіб це зробити, ми говорили вже багато разів з вами і на окремих вебінарах, і на конференціях, і на практичному інтенсиві. Тому я зараз не стану зупинятися окремо на цих всіх прийомах, інструментах, інтерв'ю, есе, дискусія, моделювання ситуації. Тим більше, що пані Любов Цукор ще сьогодні розкаже про рольові ігри, і це теж буде дуже цікаво. А я хочу вам запропонувати такий прийом, про який я теж вже говорила, як метод контрольних запитань, який можна застосувати і для формування мовленнєвої компетентності. Відомий прийом, метод контрольних запитань, він ґрунтується на тому, що ми висуваємо найрізноманітніші припущення, деякі можуть нам видатися просто абсурдними, але вони всі обговорюються, ми шукаємо відповіді на ці запитання, аналізуємо ці відповіді і потім вже опрацьовуємо цілісну картину, конкретний результат, який ми хочемо з вами мати. Метод контрольних запитань я запропонувала на прикладі підготовки до написання твору. Але ми можемо його застосовувати до будь-якого завдання, до будь-якої роботи, яку ми виконуємо в класі. Ми обговорюємо найрізноманітніші аспекти, і мені дуже подобається тут пункт 10, які фантастичні припущення ми з вами ще не зробили. Повірте, цей пункт, він дуже часто найпопулярніший. І якщо ви декілька разів працюєте цим прийомом, ви можете звернути увагу на те, що діти просто чекають оцього останнього пункту, причому припущення бувають часто навіть і не фантастичні. Дуже багато ще різних прийомів, дуже багато ще різних інструментів і різних моментів, які пов'язані і з мовленнєвою компетентністю учнів, і з мовленнєвою компетентністю педагогів. І, звісно, як я вже сказала на самому початку, тут, мабуть, варто говорити не тільки про мовлення учнів і вчителів, а, мабуть, варто все ж таки говорити про ось цю систему з трьох компонентів – учні, вчителі і батьки. І, звісно, коли ми з вами кажемо про формувальне оцінювання, ми безпосередньо говоримо про те, як оцінювати процес, не результат, а сам процес досягнення результату, за допомогою яких інструментів і за допомогою яких слів ми можемо це зробити. Я дуже вдячна вам за увагу і готова відповісти на ваші запитання. Проте я зараз не бачу. Дякую вам, колеги, за чудові відгуки. Надихайтеся влітку. Дякую, пані Світлано. Вам теж бажаю натхнення, хорошого відпочинку і часу на себе, бо це теж дуже важливо, наше розуміння себе. Знаєте, як кажуть, іноді хочеться побути з собою. Для того, щоб працювати, ми маємо теж оцінити себе, оцінити свою роботу. І саме ось такий час на себе нам з вами теж дуже важливий і дуже необхідний. Якщо у вас виникатимуть ще якісь запитання, якщо ви матимете
ще якісь побажання, відгуки, пишіть, будь ласка, ми обов'язково їх обговоримо і ми ще обов'язково поспілкуємося на тему формувального оцінювання. Дякую вам, шановні колеги. Сподіваюся, що ми дуже скоро побачимося на конференціях, на вебінарах, і ми з вами ще неодмінно співпрацюватимемо. Дякую, до побачення!